Сучасний, яскравий, затишний. На лівобережжі Кам'янського після реконструкції відкрили дитячий садок «Соняшник». Дошкільна установа не бачила капітального ремонту понад 20 років з дня відкриття. Осучаснена будівля сподобалася усім – дітям, їхнім батькам та вихователям дитсадка. Подробиці – далі в сюжеті. Дитячий садочок «Соняшник» – дошкільне відділення ліцею нових інформаційних технологій номер 2 Кам'янського. Він був розрахований на 110 місць, але фактично його відвідувало набагато більше дітей. Тож місця не вистачало, кажуть у закладі. З часом морально застаріла й будівля. Під час реконструкції дитсадок повністю модернізували. Утеплили фасад, відремонтували покрівлю та частину внутрішніх приміщень, встановили металопластикові вікна, закупили нові меблі, ігрові комплекси та впорядкували прилеглу територію. Звісно, змінення произошли колосальні за эти годы, с того, как мы пришли в ясли сюда и до сегодняшнего дня, очень все преобразилось, приятно стало и внутри, ремонт интересный, очень хорошо сделан, игрушек очень много у детей. Ну, есть чему порадоваться. Это два года преобразился садик, мы довольны очень, так что спасибо большое. Дошкільна установа працює майже чверть століття. І з дня відкриття не бачило жодного капремонту, каже директорка ліцею інформаційних технологій Людмила Сбоєва. Зараз будівлю не впізнати. Дуже комфортно сьогодні дітям. Якщо ви заходили до групи, ви бачили, що затишно, комфортно. Треба привчати їх жити красиво, комфортно. Тоді вони в дорослому житті захочуть так строїти своє життя. Осучаснення дитячого садка провели коштом міського бюджету та за грант місцевої фінансової корпорації. Вона виділила на капітальний ремонт 13 мільйонів гривень. Уважаемые дети, уважаемые родители, уважаемые педагоги, гости, приглашенные. Сегодня у нас действительно в городе праздник. Мы открываем после реконструкции дошкольное отделение нашего лицея информационных технологий. Это не первый объект, который мы открываем в нашем городе. И хочу вас заверить, что далеко не последний объект, потому что в ближайшие годы у нас запланировано большое количество объектов как в сфере образования, так и в сфере здравоохранения. Наша задача создавать для наших детей условия, чтобы они могли учиться в нормальных современних теплих зданиях. Зазначимо, завдяки реконструкції дитячий садок зможе відкрити дві додаткові групи на 40 дітей. Ірада Якимова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».